Посадити вирощене дерево. Посадити вирощене дерево – це легка справа. 5-10% трудовитрат. Головне – виходити, поливати. 90-річний миколаєвець Вадим Серцев увесь вільний час займається озелененням скверів та парків міста. За це у 2012-му отримав звання «Городянин року». З 1998-го садівник-любитель веде посадковий облік. Вже виростив майже 22 тисячі саджанців дерев та чагарників. Більшу частину висадив самотужки. Чимало саджанців роздає безкоштовно. Моє требування єдине, де буде посаджено. Я знаю, якщо чоловік взяв... Моя єдина вимога – де буде висаджено. І я знаю, якщо людина взяла саджанець і посадить десь, вона не дозволить, щоб той загинув. Ось в цьому році я посадив десь 150, а всього гібіскусів – 450. Скільки це я вже роздав? Своє перше дерево, сосну, посадив ще у шкільні роки. І було це во время війни ще. І було це ще за часів війни. У травні 42-го року я навчався в 5-му класі. А в Миколаєві перше дерево я посадив 22 квітня 1980 року. Його висадив саме в цьому сквері, бо тут поруч Вадим Андрійович живе. Щодня може спостерігати, як росте та розвивається його дітище. Ось, наприклад, ці в'язи – улюблені дерева. Довольно швидко ростуть. Досить швидко ростуть і не потребують занадто частого поливу. Вони залишились і після капітального оновлення скверу. Тут за декілька місяців висадив нові саджанці – 150 гібіскусів та 13 павловній. Останні з'явились з легкої руки внука Павла. Чоловік живе та працює в Одесі. Під вікном його квартири росте павловнія. На прохання діда зібрав насіння. Я їх розсадив по горщикам. І тут у мене в квартирі все підвіконня було заставлене стаканчиками з цими павловніями. Дві залишилися, інші відвіз дідусеві. Як і інші родичі, пані Галина чим може допомагає батьку. У заміському будиночку доглядає молоді рослини. Постійно це все вигрібати, прибирати, привозити, відвозити, допомагати поливати, прополювати ось ці стаканчики. Попри всі труднощі, пишається садівником та бере з нього приклад. Тому що іноді якби і втомлюєшся, і десь щось заболіло, і відразу в думках – ну а як же дід? Та сам Вадим Андрійович, здається, ніколи не втомлюється займатися улюбленою справою. Попри заборони лікарів, він садив, садить і садитиме дерева. Вони спасають життя на землі. Вони рятують життя на землі, тому що живляться вуглецем з вуглекислого газу. Якби люди всієї землі дружно за посадку дерев взятися могли. Ось це весело, ось це був би грім. Давайте весело разом заспіваємо. Люди, люди, це в наших силах. Люди, люди. Это в наших силах.